Вітання усім, хто переймається долею рідкісних і зникаючих видів в Україні. Сьогодні 19 листопада 2021 року. Отримали ми посилку від великого природолюба, натураліста, ведучого каналу «Нескучная жизнь» пана Миколи, який прислав нам на оглядини метелика «Мертву голову». Цей метелик був ним виведений особисто в домашніх умовах. Зараз ми подивимося, як він доїхав з Київської області. Ну, зараз розпакуємо. Я сподіваюся, що метелик живий, сподіваюся. Але все могло в дорозі статися. Дійсно, метелик живий. Ось він. Вже прогріває м'язи. Доїхав нормально. Ну, тепер залишається його доглядати. Привітає до нас він із теплих регіонів. От в нас розмножується безпосередньо він належить до субтропічних і тропічних видів. От є в Україні єдиним представником роду мертва голова. Ну, ось на спинці ви можете помітити у нього і імпровізований цей череп. Як нам, людям, здається, що це череп. Тварини ж в цьому, можливо, бачать іншу форму, але тварини вже доведено, якщо бачать на спинці очі, то ці очі відлякують безпосередньо хижаків, які харчуються такими метеликами. Ну, а решта забарвлення в нього маскувальне. І ще раз хочу подякувати пану Миколі за внесок у науку і такий цікавий подарунок. Дякую вам за відповідний експонат.